Привіт вам, безкрайні степи українського всемережжя! Ви слухаєте 260-й випуск в «Містожера» – слово току про здорове споживання в містів. З вами я, Олекса Мельник, і сьогодні будемо говорити... про кіно! Так, здебільшого, за час, що минув з запису попереднього випуску, я споживав кіно. У мене навіть вийшло щось на кшталт кінофестивалю. І, напевно, якось у зв'язку із цим так ми випуск і назвемо. Але перш ніж я розпочну розповідати вам про вмісти, поділюся трішечки своєю атмосферою. Холодно. Дуже-дуже холодно. Але, хвала ЗСУ, нам видали ще минулого року чудові спальники, в яких можна голяка спати навіть при мінусовій температурі. Взагалі байдуже, яка там за межею спальника температура, бо у самому спальнику температура близька до кімнатної. І це чудово. Дуже-дуже навіть комфортно. Ми чергуємо, воюємо, трохи літаємо, трохи влучаємо, трохи промахуємося, здебільшого промахуємося, на жаль. Але робимо все можливе для того, аби завершити цю війну. Я хочу наголосити і нагадати, що чекати на завершення війни, чекати, коли вона скінчиться, чекати, коли усе це минеться, не варто. Це треба нам усім разом минути. Ми повинні здійснити завершення цієї війни. Бо якщо це здійснить хтось інший, а не ми, то ми будемо у сильному програші. Або не будемо взагалі. Бо основна мета цієї війни – повне знищення нас із вами. Іншої мети у цієї війни нема і ніколи не було. Ані загарбання не потрібні, ані грабунки не потрібні, ані якесь збагачення за наш кошт. Ні. Просто винищення. Нас хочуть усунути для того, аби ніколи ніхто не нагадував про те, що Росія – це вкрадене все. І ми є оригінальним правовласником більшості всього, що Росія приписує собі. Але не хочу вас засмучувати, не хочу нагадувати, бо так було завжди. Так завжди, скоріш за все, буде, бо ми з вами геноцид вчиняти не будемо, винищувати Росію, росіян не будемо. Можливо, докладемося до того, що вона розвалиться, але це мало ймовірно. Гаразд, про те, що у мене зараз відбувається на службі, це просто неймовірно. До нас прибули новобранці. В мене купа нового досвіду, настільки багато, що я навіть уже почав думати про те, аби припинити писати випуски в «Містожера» через те, що я зараз спілкуюся з приємними мені людьми настільки багато, що вже не маю тієї потреби, як раніше, виговорюватися. Я всім їм розповідаю про вмісти, і від них черпаю якісь теми нових вмістів, і вони всі з досвідом, і море спілкування, і це мене виснажує, але також і збагачує. Проте я маю зобов'язання перед вами, а ще мені потрібні ваші донати, мені потрібна ваша підписка, бо це все теж іде далі на службу. А отже, я продовжу вас розважати, якщо те, що я роблю, ви вважаєте за розваги. Так, до нас прибув новобранець Смайл. Він якось в коментарях під «Вмістожером» висловив бажання долучитися до мого батальйону. Як Смайл повідомив уже тут, перебуваючи на службі, це був такий прикол, який затягнувся. Але справжній прикол не в цьому. Просто Смайл якийсь час уже слухав «Вмістожер». І доволі часто він чув, як я нарікаю на те, що ПК-грання – це важко, обтяжливо і взагалі не для здорових психічно людей. Він висловив бажання долучитися служити в нашому батальйоні. Він узяв відношення. Він переїхав з рідної області майже через всю Україну на захід, де розташована моя частина, і пішов мобілізуватися саме там, бо хоче саме до нашого батальйону. Потім
Смайл пройшов базову загальну військову підготовку, так зване БЗВП. Він пройшов ВЛК, він здобував чимало нових знань, готувався до справжньої служби в справжній армії. Бо як би нас не переконували, що ТРО – це не справжня армія, ні, ми є справжня армія. І усі, хто служить, є справжньою армією. Він навіть, це було найважче в усьому шляху його мобілізування, він зміг уникнути того, щоб його вкрала інша бригада. Бо приїхали рекрутери з іншої бригади і почали, так, запакуйте мені оцього, цього, цього і оцього. І люди почали якось ухилятися, бо вони взяли відношення. Їм машина пропаганди обіцяла, що вони хочуть десь служити, то туди вони служити і йдуть. А насправді все виявилося не так, бо виявляється, якісь командири можуть собі дозволити витерти ноги об оці наміри людей служити там, де вони хочуть, і забрати їх служити до себе. Причому вони це роблять таким якимось диким варварським способом, що відразу наголошують, що все, ви підете на м'ясо, і якесь таке ставлення як до речей, а не як до людей. А ми з вами люди, і саме люди воюють, і саме людям належить перемагати у війні. Бо інакше все це не має сенсу. Нащо одним нелюдям перемагати над іншими нелюдями? Це вже програш людства, адже, ну, це очевидно. Так от, Смайл вистояв усі ці негаразди. Він пройшов усі ці випробування, приїхав у наше розташування, заселився в одну хату зі мною, виліз на другий поверх свого ліжка, сів, звідти подивився на мене вниз, де я сидів за столом і грався на ноутбуці в аватар Frontiers of Pandora, і каже: «Олекса, а от ти у вмістожері постійно скаржишся на те, що ПК – це погана платформа». І я погодився, так, дійсно, я на це постійно скаржуся, і скаржитися буду доти, доки я продовжу гратися на ПК. На що Смайл мені відповідає: «Але ж зараз ти граєшся на ПК?» І я зрозумів, що Смайл вивів інтернет-срачі на просто захмарний, недосяжний для абсолютної більшості людей рівень. Він не просто зробив якийсь висер в інтернеті, що він не погоджується зі мною. Він здолав неймовірний шлях для того, аби прийти і мені в очі сказати, що ти, Олексо, помиляєшся і вводиш людей в оману, бо справді я граюся зараз на ПК, попри те, що я так багато на нього нарікаюсь, але саме ПК зараз доступний для мене геймінг, бо PlayStation потребує додаткового живлення, додаткового екрана, а ось ноутбук – це той самий PlayStation у компактному форм-факторі. І я мрію, що колись компанія Sony PlayStation придумає зробити ось таку платформу. Мені не треба як Nintendo Switch, мені може бути як ноутбук, тільки з залізом від PlayStation. І я кайфую із маленьким монітором від Sony. Ну це ж шикарно було би. Але, ну, словом, тепер я служу разом зі своїм підписником, і у мене дуже багато нового досвіду, якого раніше не було. Я ще ніколи так не взаємодіяв зі своїми підписниками. Це зовсім не те, як я познайомився з солдатом, наприклад, з писарем я познайомився, і він пізніше підписався на мій канал, і тепер він мій підписник, і я з ним взаємодію. Це зовсім інше. Тут якось... Але те, що людина є моїм підписником, не є основним визначником цієї людини. Смайл – крутий інженер, йому дуже круто і легко даються дрони, значно легше, ніж мені, бо він все ж таки значно молодший за мене, і це видно, що свіжий мозок, не забитий, не обтяжений життєвим досвідом, гарно розбирається із дронами. Тож, маю надію, що найближчим часом ми вже будемо разом виходити на вогневий рубіж і запускати смертоносні комп'ютеризовані машини в пику ворога.
Дякую, ну просто я так довго кликав, будь ласка, приходьте до нас. І нарешті хтось почув і своїми вчинками довів, що він чогось вартий. І я пишаюсь, якщо я зміг повпливати хоча б на одну людину, це вже дуже багато. Це вже я немарно якось прожив життя. Це вже на одну людину більше. Це вже... Ви не уявляєте, наскільки легше стає всім нам, коли от додається ще хоча б одна людина. Це так усіх розвантажує. Вау! А далі буде ще краще. Ну все, гаразд. Далі про безпосередньо вмісти. Я зараз в чудовому самопочуванні, в мене відкриваються різні нові ігри, але я жодну ще не завершив, хоча близький до завершення одненької. Але я тут на днях став тимчасовим виконувачем обов'язків командира відділення. Ось, дослужився на третьому році служби. І як командир відділення я стежив за тим, щоб особовий склад був нагодований, помитий, щоб у всіх були якісь заняття, щоб ніхто не зазнавав психічних навантажень, щоб не переживали стрес. А увечері для морально-психологічного розвантаження ми усі разом обов'язково в одній кімнаті сиділи і дивилися кіно. І оскільки командиром є я, то кіно обирав я. Насправді, я це усвідомив лише по якомусь часі після того, як відбувся цей кінофестиваль, але якось так склалося, що день у день, щовечора я обираю кіно, кажу людям, сьогодні ми дивимося то-то-то, опис такий-такий, всі погоджуються. Ми вимикаємо світло, вони починають корчитися, крутитися, хропіти, дрімати, засинати, але ну, дивляться. Опісля ми обговорюємо, що ми подивилися. Отож, почали ми з стрічки, яку я обрав подивитися ще коли був у відпустці. Ми обговорювали цю стрічку з дружиною. І подивитися її мене привабив постер. На ньому я побачив Марка Волберга. Дуже люблю цього актора. І він там був у двох образах. І постер обіцяв мені кіно про якогось розбишаку, який, ймовірно, переховуючись від переслідування поліцією, вдає із себе священика і його вдавання переростає у справжнє священництво. Це все я собі змоделював по постеру. Так мені натякав постер. Проте, я нічого не знав про це кіно, я навіть не дуже там в опис вчитувався. Ну, Марк Волберг і якийсь прикольний задум. Вау, хай буде. Але виявилося, що це байопік про справжнього отця Стю, який був боксером з кримінальним минулим, захотів стати актором і якось через акторство прийшов у священництво. Тільки не зовсім так, він ще там хотів сподобатися певній жіночці, а для цього треба було ходити до церкви. Зрештою він хрестився, висвятився і став священником. Однак у біографії цього чоловіка є один дуже неприємний момент. У нього було рідкісне неприємне захворювання, через яке усі м'язи його тіла атрофуються, припиняють працювати. Це процес не миттєвий, але за доволі короткий проміжок часу він став калікою, який не міг уже далі ходити, не міг в руки нічого брати, а згодом він навіть не міг говорити, а ще пізніше в нього припинило працювати серце, бо там теж м'язи. Отець Стю, попри моє ставлення до християнства, це кіно про людину, яка проходить доволі серйозну трансформацію, яка, маючи доволі конкретну мету, виказує наполегливість. Сам цей Стю людина, якій не пощастило, все його життя в нього ніхто не вірив. І через це, можливо, він отакий невдаха, ніхто не вкладав у нього якусь надію, ніхто від нього нічого особливо не чекав, і тому ні в чому йому ніхто не сприяв. Однак він мав оцю пробивну наполегливість. І він зміг
стати справжнім священником. Причому він показав мені саме того священика, у якого вірю я. Я таких священиків у житті не зустрічав і, можливо, колись мені пощастить побачити справжнього священика, того душпастиря, того, хто опікується своєю паствою, який дбає про своїх парафіян, який допомагає, як, ну, як ребе, щоб до нього приходили по пораду, а він допомагав. Це мудрий чоловік, це і психолог, і вихователь, і менеджер. Ну, така багатогранна людина, яка не знайшла справжньої роботи. Ні, спокійно, Олексо, спокійно, спокійно. Так от, «Отець Стю» — це дуже наснажливе кіно, яке показує, на що спроможна людина, навіть якщо в неї не вірять. У цього чоловіка була дуже потужна віра. Настільки сильна, що час до мене дійшло те, що він хотів сказати. Він це сказав через цей фільм вустами Марка Волберга. Сам він вже це сказати не міг, бо він помер у віці 50 скількись там років. Доволі молодий і помер саме через цю свою хворобу. Це кіно про позитивне світобачення. Бо попри всі випробування, які випали на долю цього чоловіка, а якщо взагалі уявити, що світ не безбожний, якщо уявити це, то це ще трагічніше, бо ніякого випробування нема, усе просто так, без якоїсь причини і без якоїсь мети. І незважаючи на це, на таке позбавлення, на те, що він так багато страждав, він продовжував вірити, він продовжував бачити щось хороше в цьому світі, в цьому велич людського духу. Це, по-моєму, круто. І, можливо, саме для цього і потрібні релігії. Вони в доступній формі пояснюють, як продовжувати конструювати, коли увесь світ підкоряється закону всесвітньої ентропії. Все вмирає, все руйнується, все так чи інакше знищиться, зникне, припинить своє існування. Зрештою, саме буття унеможливиться. Але ти продовжуєш щось будувати. Ти маєш плани, ти маєш віру, ти маєш надію і маєш любов. І це любов, яка не спрямована на когось конкретно. Це любов, яка з тебе просто випромінюється. Ти живеш і ти є джерелом любові. Вона з тебе сочиться. І інші приходять до тебе погрітися у променях твоєї любови. Оце «Отець Стю». Оце те кіно, яке я не сподівався побачити і не чекав, що історія якогось там священика може бути настільки потужною драмою, як якийсь спортивний байопік про якогось там боксера, хоча «Отець Стю» боксером і є, був колись. Рекомендую подивитися. В нього є хороша українська озвучка на Мегого, зроблена спеціально для Мегого. Хух, далі. Ми подивилися кіно «Платформа». Ми хотіли від такого доволі серйозного кіно з такими класними темами перейти до чогось легшого. Ми хотіли жахастика, хотіли щось у дусі «Куб», «Гіперкуб», «Пила», знаєте. Подивитися, як одні люди знущаються над іншими людьми і вдавати, що ми вболіваємо за тих, над якими знущаються. А насправді, ми хочемо отримати кавалочок свого садистичного задоволення. Саме з цих міркувань ми обрали платформу. Ми – це командир відділення FPV, взводу безпілотних авіаційних комплексів. Так от, платформа виявилася зовсім не таким кіно, яке ми прийшли дивитися. Платформа – це мисленнєвий експеримент. Нам пропонують уявити собі, що існує певна в'язниця, в якій камери розташовані у вежі. В одній камері живуть дві людини. Камери розташовані одна під одною, по центру камери є отвір, крізь цей отвір раз на добу їде платформа. Власне, тому кіно і називається «Платформа».
На цій платформі є їжа. Платформа зупиняється на вашому рівні. Ви можете брати, що хочете і скільки хочете. Далі платформа їде нижче. І тим, хто нижче, їжі залишається менше. Якщо ті, хто зверху, будуть думати про тих, хто знизу, то їжі вистачить на усі рівні, бо туди кладуть по порції їжі для кожної людини, яка зараз живе у цій вежі. Однак ті, хто на горі, наїдаються до нескочу, і тим, хто на низу, нічого не залишається. Ви живете на одному рівні один місяць. Через місяць випадковим чином ви переміщуєтеся на інший рівень. Можливо, вище, ніж були раніше, можливо, нижче. Ніхто не знає, як це влаштовано. І це, от вся ця конструкція, весь цей мисленнєвий експеримент – це метафора нашого з вами життя. Дійсно, в наших життях, у всіх часах, у всіх суспільствах є певна ієрархія. Ті, хто вище, наживаються за рахунок тих, хто нижче. В багатьох випадках це узаконено, це називається податки. Але в більшості випадків це просто право сильного. І різні лиходії наживаються на тому, що люди безправні, не мають зброї, не мають зухвальства, щоб себе захистити, тощо. А також оте, що ви стрибаєте з місяця в місяць на інший поверх, це теж про наше життя. Бо сьогодні ти на підйомі, сьогодні ти класно заробляєш, а на наступний день немає замовлень, ти вже боргуєш газовикам за газ і тобі від'єднують трубу. А в тебе дорожезні ігрові консолі, колекційні видання відеоігор на твоєму ігровому вівтарі, а ти не маєш можливості сьогодні заплатити за газ. І це вже четвертий місяць тягнеться. Так буває. І це ще не найгірше, що може статися у вашому житті. Проте, це я вам описав загальну структуру цієї в'язниці. Це проговорюють в перші кілька хвилин стрічки. Далі тут дійсно відбувається певна кровожерлива фігня, і воно задовольняє нашу садистичну потребу. Але до самого кінця платформа залишається справжнісінькою притчею. Це повчання про турботу про інших, про якусь самовідданість. Про те, що іноді одна людина мусить принести себе в жертву заради блага взагалі всіх. Місцями у стрічці проскакує критика капіталізму, що, на мою думку, взагалі неприпустимо для країн, а, здається, платформа – це іспанське кіно, для країн, які живуть заможно, в яких все добре Коротше, не вам критикувати капіталізм, бо завдяки капіталізму у вас все добре. І не вам захищати комунізм. Серйозно. Взагалі нема кому захищати комунізм. Комунізм ніколи нічого хорошого не приніс. Тільки голод, руйнації і розстріляні люди. Ні, так не може бути. Проте цієї критики і цього восхваляння комуністичного ладу тут було не так уже й багато. Здебільшого це кіно про інше. І його фінал доволі кльовий, хоча він потребував певної дискусії. І ми після стрічки аж на наступний день ще обговорювали, а що ми з цього всього винесли, як ми це зрозуміли. Однак, зовсім скоро ми подивилися «Платформа 2». Вона вийшла зовсім нещодавно, і виявилося, що це чудове доповнення, прямо таки необхідне попередньому фільму. І, як я зрозумів із цієї стрічки, вона є приквелом. Приквелом до попереднього фільму. І це кльово. Сама ідея оцієї рівності, турботи про інших тут показана ще гостріше, бо в певний момент з'являється певний месія, який вважає, що тільки йому належить правильна турбота про інших. І він має повне право карати інших за те, що вони не дотримувалися порядку, закону. І він просто такий чудовий Ленін. Це треба бачити.
Бо в першому фільмі говориться, що трішечки комунізму нам не зашкодить, а в другому фільмі показують, як виглядає оце трішечки комунізму. А виглядає це жахливо. Дуже криваво. Другий фільм «Платформа» значно більш жорстокий, аніж перший, майте на увазі. Але я раджу подивитися обидва. Це хороші, мудрі фільми, які також надихають. Але ми продовжили наш кіномарафон і одного дня навіть подивилися два фільми поспіль. Про один із них я не буду розповідати. Дуже прикро, що в ньому замішана Ірма Вітовська, яку я дуже люблю. Але вже. Проте, другий фільм, який ми подивилися того вечора, називався «Стукіт у двері». І він мене привабив двома акторами. Лише я забув, як одного з них називають. Це Дракс із «Вартових галактики». А другий актор – це Рон Уізлі із «Гаррі Поттера». Тут така історія. Одного дня до сім'ї в хату вламуються четверо людей і кажуть: «За кілька годин станеться кінець світу. Нам було видіння, ми бачили майбутнє, і ми знаємо, що за кілька годин буде кінець світу. Єдине, що може відвернути кінець світу – смерть когось із членів вашої сім'ї. Але вбити має хтось із вас. Самогубство не приймається, і ми вбивати не будемо. Ви маєте зробити це самовільно, доброчинно, в ім'я всього людства. Будь ласка, вбийтеся, щоб врятувати людство від апокаліпсису». Ну і далі весь фільм відбувається нагнітання. Це, до речі, кіно М. Найта Шьямалана, і він майстер напружених трилерів. Сама ця ситуація абсолютно абсурдна, бо якщо це християнський апокаліпсис, це лише потверджує моє стійке переконання, що Біблія писалася ідіотами, компілювалася владними придурками. Просто якесь чудовисько влаштовує жахливі випробування людям, ну, але це кіно, ну, так, це кіно. Це зовсім не те, що в Біблії там... Зараз мене знову понесе. Ні, спокійно. Спокійно, Олекса, спокійно. Протягом решти фільму, після того, як нам зав'язали оцю проблему, гості починають себе вбивати, аби довести, що вони цілком рішучі і мають на увазі саме те, що сказали, без жодних компромісів. Не можна ні з ким домовитись, існує тільки один єдиний спосіб, як врятувати людство від апокаліпсису. І вони вбивають себе, аби показати, що йдеться не про те, що вони хочуть, аби врятували конкретно їх. Вони просять врятувати людство. І кожен із вас, задайте собі питання, чи готові ви принести себе в жертву заради більшого блага? Ну от я зробив вам паузу, аби ви подумали. Про себе можу сказати, що я би хотів думати, що я себе ось, наприклад, службою на війні приношу в жертву заради вашого блага. Більшість із вас не на службі. І, сподіваюся, ніколи не будете. Я не маю таких якихось лихих намірів, аби... Чи як це? Не лихих намірів. Не маю зловтіхи від того, що хтось служить, а хтось... що хтось служить. Так, я не потішаюся з того, що хтось опинився на службі, але я радію, якщо хтось до нас долучився, бо наша служба від цього стане легшою. Але насправді, чи готовий я визнати, що я це роблю саме задля когось? Ні. Я на службі заради себе. Я не можу боятися в тилу, я краще буду боятися напередку. І буду знати, що ну, я зробив усе можливе, коли все це, якщо усе це закінчиться нашим провалом. Хоча вже ж ви потім скажете, що це саме ми і винні, що воно закінчилося провалом, бо, ну, це ж ЗСУ у всьому винні.
Так? Не ті, хто не прийшли нам на допомогу. Угу. Окей. Так от, це кіно також, якщо прийняти, що така ситуація можлива, а в мене було дуже сильне відторгнення, я не міг ніяк змиритися з тим, ну як взагалі така механіка світового балансу, що це таке? Ну, явно за цим стоїть чиясь воля. Хтось так захотів. Хто? Про це у фільмі ніхто не каже. Ніхто не говорить, що це мусульманський, християнський, єврейський бог чи щось древніше. Ні. Просто от є такі обставини. Робіть з цим, що хочете. І ви, як глядач, теж приймайте, як хочете. Кіно важке, неприємне, болісне. Проте подумати про це варто. Тут ще є такий нюанс, що сім'я, до якої вдерлися ці вершники апокаліпсису, вона складається з двох чоловіків, з геїв і з донечки, яку вони вдочерили. І вже на наступний день після фільму ми говорили про цю проблематику, і було дуже цікаво. Ось ЛГБТК+, якщо це не якесь радикальне крило, а саме люди, які борються за рівні права сексуальних меншин, які хочуть інтеграції в суспільство. Якщо ці люди, ця пара геїв, вважають себе нормальними і вважають себе звичайними представниками людства, то чи готові вони заради цього людства принести себе в жертву? А чи вони хочуть бути винятковими і вирішити вижити? А всі інші хай вмирають. Бо їм насправді байдуже. Вони хочуть тільки по-своєму. Я не зміг гарно це сформулювати, так як це сформулював професор. Але кіно мені сподобалося. Батіста. Я згадав, прізвище Батіста. Це от той такий дебелий чоловік, який грав тут тренера шкільної команди. І він теж був вершником апокаліпсису. Дуже-дуже напружене кіно М. Найта Шьямалана. І якщо ви пам'ятаєте «Знаки» з Мелом Гібсоном, то оце воно дуже схоже за настроєм. Лиш треба, кажу, треба прийняти, що така ситуація можлива. Коли ви це зусилля над собою зробите, тоді кіно дуже гарно зайде. І мені воно зайшло. А опісля всього цього, на завершення кінофестивалю, ми подивилися звичайне, класичне кіно, за якими я вже скучив. Просто кіно розважальне, яке не намагається змусити вас подумати. «Чужий Ромул». І це чудове відтворення класики. Кіно дуже ретрофутуристичне, дуже з чужим, дуже огидне, і воно знову повторює оцю тему про те, як патріархальне суспільство нав'язує жінці вагітність. Так, вагітність – це біологічна функція жіночого тіла, однак це не обов'язково. Це вибір, якщо ми навіть за християнством визнаємо, що у людини є свобода волі. Хоча у християнства є проблема, бо там в тій же Біблії не визнається те, що жінка є людиною. Вона йде відразу після рабів і худоби. Але давайте спишемо це на те, що я контужений і все на світі переплутав. Окей? Так от, «Чужий Ромул» – це чудове кіно. Воно гарно знято. В ньому класно поєднуються практичні ефекти, ляльки, костюми із 3D-графікою. І 3D-графіка тут така ненав'язлива. Мені здається, що навіть космічні апарати знімали в павільйоні, а не малювали на комп'ютері. Але точно знаю, що чудовиська тут робилися за допомогою ляльок і практичних ефектів. Це напружена історія про підлітків, які захотіли змінити своє життя. Вони хотіли полетіти з бідної колонії в багатий, як їм здавалося, світ. А для цього треба було вкрасти трішечки пального для кріокапсул, аби пережити тривалий політ на далеку планету.
і пальне для кріокапсул міститься на покинутій орбітальній станції. Підлітки потрапляють на орбітальну станцію і виявляють там розплідник чужих, який там зробила компанія Вейланд-Ютані. Ну як же ж без Вейланд-Ютані та без розплідника чужих? Просто, мені здається, цей світ чужого приречений на безкінечне ходіння по колу. Одна й та ж історія із сюжету в сюжет, з фільму в фільм, з гри у гру, з комікса в комікс, з настільної гри в настільну гру, з пластикових іграшок в пластикові іграшки. Просто одне і те ж. І це прекрасно, тому що люди такими і є. Ми надто рано назвали себе Homo sapiens. Ми не є людиною розумною. Ми є людиною трішки розумнішою за інші гомініди. Але від цього ми насправді не стали раціональними. Ми продовжуємо жити як тварини, але в красивих костюмчиках. Ми продовжуємо так само, як все живе на планеті, захоплювати життєвий простір і вижирати всі ресурси. І робимо ми це бездумно, безтямно, просто доки воно є. А коли воно скінчиться, винен буде Зеленський, Олекса, всі довкола. Але не ти, а хтось інший. Всі будуть винні. І це все також є у чужому Ромул. Хоча насправді це класична історія про те, як щось вбиває людей у космосі. Люди замкнуті з якимось лиховісним чудовиськом на космічному апараті і намагаються сяк-так виживати. Трошки вдається, трошки не вдається. Але подивитися варто. Порівняно з попередніми фільмами, які намагалися зняти щось таке величне, піднесене, «Чужий Ромул» — це просте кіно. Щось середнє між «Чужим» і «Чужими», між першим і другим фільмами. І, ну, це ж якраз і є мої два улюблені фільми у цьому всесвіті. І ще до цього додається гра «Alien Isolation». І шикарне поєднання. Тепер це вже не з трьох частин складається для мене, а з чотирьох. Бо до «Чужого», «Чужих», «Alien Isolation» і додався «Чужий Ромул». Прекрасно. А головне, що хоч у фільмі дуже багато фан-сервісу, воно повністю самостійне. Його можна дивитися без знайомства із цим всесвітом. Насолоджуйтесь. Добре, я буду вже наближатися до завершення. Сьогодні, цілком собі планово, я дочитав книжку Володимира Кузнєцова «Химороди». Це книжка, яка вийшла в видавництві 333, якраз перед моєю книжкою. І це було дуже цікаво. «Химороди» — це збірка оповідань, здебільшого горорних, хоча там є і такий щирий сай-фай, без горору. Більшість історій такі фентезійні з українським натяком на фентезійність. Проте мені сподобалися оповідання, де події відбуваються десь у Європі в якийсь історичний період, і там стається щось химерне. Мені сподобалося, як автор, який сам зі сходу України, доволі достовірно описує галичан, описує львівське суспільство, повне євреїв, поляків, і робить це, як на мене, шанобливо по відношенню до представників інших культур, з яких складався великий український народ і, сподіваюся, складається і надалі. Мені сподобалися чудовиська, мені сподобалися метафори, особливо сильно вдається інфернальність радянського, а отже і російського. У Кузнєцова оця
темінь, яку ми залишили на собі, навіть не сильно живши в Радянському Союзі, але цей відбиток, він на нас залишився, ми тавровані з Совком, ми це несемо, і воно на нас сяє, як якесь прокляття. Але ми можемо це використати, ми можемо на цьому нажитися. І я радий, що такі автори, як Володимир Кузнєцов, з цим працюють. Ми проговорюємо цю нашу колективну травму, ми з нею працюємо, ми її боремо. І тут є кілька прикладів оцього інфернального Совка. Прекрасно. Раджу почитати. Останнє оповідання «Джагернаут» я прочитав буквально кілька годин тому, і воно мені сподобалось і запам'яталося найбільше, бо воно якесь, ну, найяскравіше. В ньому розповідається про якесь недалеке майбутнє, в якому існує дуже жорстокий кривавий спорт. Він цілком легальний. В цьому спорті треба занести якусь капсулу кудись, але команди між собою протистоять фізично. Це схоже на доту. Є різні ролі, різні маршрути. І наш головний герой – Джагернаут. Він силовик, він має приймати важкий бій. І в цьому спорті нерідко гинуть. А в кожному матчі хтось калічиться. І в багатьох уже купа імплантів, замінені кінцівки. Я хочу гру по цьому оповіданню. Це може бути і екшен, це дота від третьої особи, там не згори, моба, не дота, а моба. Жанр називається моба. Однак не тільки цим пам'ятні химероди. Я раджу почитати книжку людям, які люблять Лавкрафта. Тут є від нього трішки. Раджу тим, хто любить Едгара Алана По, Стівена Кінга, усіх похмурих, усіх зболених і всіх бредотних. Бо бриді, гиді у химродах вистачає. Ну, але якщо ви любите горори, я думаю, що баді-горори вам теж до смаку. Мені не дуже до смаку, але у Володимира Кузнєцова це вдалося зробити доволі цікаво і приємно. Особливо класно мені зайшло оповідання про русина в 19 столітті, який натрапив на древню богиню, і та його затрахала до смерті. Це прекрасно! Дякую тобі, Володимире Кузнєцове. І ні, я вихваляю цю книжку не тому, що вона з того ж видавництва, що і моя книжка, і не тому, що Володимир Кузнєцов один з небагатьох, хто прийшов на мою презентацію у Львові. І зовсім не тому, що Володимир Кузнєцов написав позитивну рецензію до моєї книжки. Ні-ні-ні, не думайте, що це прояв корупції. Та ні, серйозно. Мені справді сподобалося, я не читаю, не мучаю книжки, якщо вони мені не заходять. А тут я не лише прочитав, я ще й хочу вам розповісти. А які тут шикарні ілюстрації. Кожне оповідання – це початок нової історії. О, я згадав, це дуже схоже по духу на «Любов, смерть і роботи». Реально, якщо вам зайшов серіал, беріть химероди, не пожалкуєте. Враження ті самі. Особливо, якщо накрутити собі в голові таку ж графіку, як у тому серіалі. От повірте. Хух! Народ, я казав, що вже хотів би навіть закривати вмісто жера, бо я вже так наговорився, вже так виговорився, вже нема що нового розповісти. Але зараз уже геть не хочеться завершати. А я вже маю завершати. Так от, я хочу нагадати, що дизайн обкладинки для вас робив Артем Лис із одноіменного каналу. Будь ласка, підпишіться на Артема Лиса. Монтував випуск Олександр Чернов. Зовсім скоро ви зможете побачити гру, над якою він працював. А зараз він працює вже над іншою грою, і ви її також побачите. І одна, і друга гра – від українських розробників. Колись Олександр прийде і сам про це розповість. Ну, скоріш за все, коли у мене буде нова відпустка. Або коли мені відірве ногу, я буду у шпиталі, і в мене там буде можливість усамітнитися, і я буду зв'язуватися з Олександром Черновим, і ми будемо записувати хороші випуски. Ось.
Я хочу нагадати, що в місто Жера можна підтримувати і треба підтримувати грошима, бо не тільки зборами живе мій підрозділ, ми також живемо з того, що донатять слухачі в місто Жера. Так от, ви можете підписатися на Патреоні, а можете скидати кошти на Монобанку. І те, і інше є в посиланнях в описі під випуском. Я вже працюю над матеріалом для наступного випуску, і в мене його насправді вже є дуже багато. Це щонайменше дві гри, одна нова для мене ігрова платформа, два серіали, там таке буде в наступному випуску. Просто дочекайтеся за тиждень. А я постараюся не втратити жаги до спілкування з вами. І я постараюся знову приходити у коментарі, відписувати вам, шукати способи вибачитися перед християнами, яких я постійно тут абсолютно невиправдано цькую. І подякувати усім вам за підтримку. Якщо вам важко, якщо вам сумно, якщо вам самотньо, звертайтесь. Ну, кому як не мені вам допомогти? Пишіть. На все добре. З вами балакав Олекса Мельник.